Насамперед, я дякую вам за те, що сьогодні ми організували з вами таку зустріч. Це вже не перша наша зустріч. Ми з вами зустрічалися ще, коли я виконував обов'язки. Бачу тут знайомих облич багато. З чого почну? Скажу, що попереду дуже багато роботи. Дуже багато. Насамперед, на мій погляд, є невідкладні першочергові заходи, які повинні зробити органи прокуратури області і органи МВС, СБУ, тобто всі правоохоронні органи. Насамперед, це будь-які злочинні схеми повинні бути знищені з теренів Буковини. Це і контрабанда, це і під видом контрабанди, я б сказав, є декілька видів. Це завезення товарів по заниженим ставкам, це завезення на митну територію і задекларовані меншої кількості товарів, ніж їх провозиться насправді. Наступне питання – це випуск контрафактної продукції, її реалізація на Буковині, а також і незаконна, звичайно, контрабанда за кордон. Наступне питання, яке є дуже надзвичайно актуальним для нашої області, це вирубка колісів. Я про це вже говорив не раз і підкреслюю, що саме незаконна вирубка лісів, тому що є і санітарні рубки, є і ті законом передбачення, які повинні проводитися. Я пізніше зупинюсь на конкретних результатах за останні дні, тижні. Я вас проінформую, ви задасте мені питання. Наступне питання, яке мене турбує, теж, і я знаю, громадськість до мене неодноразово зверталася з цими питаннями, це збереження надр. В нашій області є кар'єри, які видобувають пісок, глину, гравійно-піщану суміш, камінь. І, на моє переконання, тільки правильне, раціональне використання цих надр буде корисним і принесе якийсь результат для області. Звичайно, потребує великої уваги робота і щодо подолання і боротьби з корупцією, оскільки це явище вже сягнуло неймовірних масштабів в нашій державі. І це одне з пріоритетних завдань, які будуть поставлені перед органами прокуратури області, а також правоохоронними органами. Я планую десь найближчим часом організувати проведення координаційної наради, на яку запросити всіх керівників правоохоронних органів, начальників райвідділів міліції, начальників управлінь безпеки, внутрішніх безпек, прикордонної служби, митниці, де намітити основні першочергові кроки, які нам потрібно зробити, і проінформувати про це громадськість. Також мене дуже турбує питання бюджету і використання бюджетних коштів. Ви чудово знаєте про те, що наша область є дотаційною. Практично половина нашого бюджету, це понад 2 мільярди гривень, дотаційні з державного бюджету України. Кожна копійка, яка виділяється і з місцевого бюджету, і з державного, повинна бути використана виключно за цільовим призначенням. Наступне питання – це додержання земельного законодавства, сфера діяльності якого обросла вже неабиякою корупцією. Надзвичайна кількість скарг надходить від громадян про те, що у той чи інший спосіб порушуються їхні права, іде активна торгівля
пайовими землями, на них незаконно зводяться якісь об'єкти без зміни цільового призначення, як то передбачено законодавством. Тому, як я вже сказав, це питання потребує теж посиленої уваги правоохоронців. Також скажу про те, що в прокуратурі області оновлена і вдосконалена робота гарячої лінії. Є конкретний телефон, на який громадськість може звертатися, інформувати про факти тих чи інших порушень. І я вас запевняю, що на них буде миттєва реакція. Останнім часом ми дуже щільно співпрацюємо з представниками громадських організацій. Ви про це знаєте, я про це вже говорив. Які в телефонному режимі, в режимі особистого прийому регулярно звертаються і до мене особисто, і до моїх підлеглих, і до районних прокурорів. І інформують про конкретні порушення законності. Хочу вас проінформувати про те, що це дає позитивні результати. По-перше, це надзвичайна оперативність у вирішенні різного роду питань. Ну, розумієте, якщо людина з Сторожинецького району, де не може прокурор цілодобово знаходитися на якомусь певному об'єкті і відслідковувати дотримання законності. Люди телефонують і говорять нам про те, що там незаконно, на їхню думку, десь відбувається завантаження вагонів з лісодеревиною. Там незаконно видобувається гравійно-піщана суміш. От щодо цієї теми. Я вас проінформую, що в результаті саме такої співпраці з громадськістю буквально вчора в Новоселицькому районі було затримано ряд вантажних автомобілів, які повністю були завантажені піщано-гравійною сумішю. Одразу відреагували, на місце події виїхав прокурор району, слідча оперативна група. Автомобілі ці затримані, деякі водії намагались втікти, висипали цей гравій прямо на проїжджу частину, таким чином намагаючись уникнути відповідальності за вчинене правопорушення. Сьогодні вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Найближчим часом будуть встановлені, кому ці машини належать, хто проводив незаконні роботи по виборці гравійної суміші на березі річки Прут. Завтра теж організовуються певні рейди. Ну, результати є. За останній час зареєстровано 4 провадження по незаконній відправці лісодеревини. Пов'язані вони з підробкою товаросупровідних документів, незаконним отриманням сертифікатів на цю деревину. Також днями я інформував спільно з начальником МВС про викритий в Шенівця конвертаційний центр, де було вилучено близько 800 тисяч гривень, в різній валюті. Так що робота на цьому напрямку організована. Я думаю, що вас багато питань цікавлять, щоб це не було одностороннім таким спілкуванням. Я готовий відповісти на ваші запитання. Можливо, я щось упустив. Я намагався так тезісно, коротко сказати про ті питання, які мене турбують в першу чергу. Отже, так, канал 112. Ігор, підкидуєш, будь ласка. Володимир Костянтинович, два питання. Перше, чи ряд з виробничого губернатора України Романа Гонзарюка? Ніякий. Хочу вас проінформувати, що з Романом Степановичем я познайомився, підкреслюю, познайомився на минулому тижні, коли він прибув
в область, був призначений, прибув в область. І як він інформував громадськість, в суботу він проводив нараду з керівниками правоохоронних органів. От саме на тій нараді я з ними познайомився. Так що будь-які розмови на тему наших там якихось родинних зв'язків, вони абсолютно не мають ніякого підґрунтя. І запитання ще наступне. Буквально 3 години тому була прес-конференція депутата обласної ради Назара Полука, на якій він звернувся до генерального прокурора і до міністра внутрішніх справ, щоб ті взяли під особистий контроль справу про його побиття. І, власне, він сказав наступну річ, що коли відбулося побиття, то за місяць до цього він звертався до вас, ви в той час були прокурором міста Чернівці, і говорив там, розповідав вам про якісь земельні схеми, земельні обрути, це з його слів, я розповідаю. От він тут присутній. І за його словами, да, ви не відреагували. Тобто прокоментуйте, будь ласка, в якому стані зараз ця справа, і чи була реакція, чи не була реакція? Ну, як я відреагував, це суб'єктивна думка Назара Горука. Я юрист і повинен реагувати тільки законними методами. Ну, я вас проінформую. Мені дивно, чому Назар Горук задає такі питання, оскільки він чудово знає мою реакцію. І ця справа взята на контроль прокуратури області. По цій справі вже є конкретні встановлені особи, які можуть бути потенційно підозрюваними у цій справі. По цій справі проведено, по цьому провадженню проведено значна кількість слідчих дій, тому я не розумію причини такого суб'єктивного коментаря з боку Назара Рука. Дякую. Можете слово зразу, 30 секунд. Репліка хіба що. Так, я з повагою до вас відношуся. І я свідомо не піддавав це питання перед вашим призначенням, бо я розумію, що можу чогось нашкодити, але я хотів вам безпосередньо 2 депутатські звернення передати. І одне звернення передати генеральному прокурору Махніцькому, оскільки тоді, коли мене били, чимало журналістів акцентував увагу на тому, що... Да, я привітаюся з вами. Акцентував увагу на тому, що моє побиття може бути замовленим саме виходом до свободи. Я з повагою до Махніцького відношуся, особисто знаю його. І я хотів би, щоб ви все-таки дали трошки імпульс такий позитивний цій справі. Я знаю, що ви порядна людина і на вас надіюся. Дякуємо. Дякуємо. Олексій Микосенчик, газета «Погляд». Я, Назар, я переконаний, що ті сили, які задіяні для розкриття цього злочину, спрацюють. Мені доповідали не раз по стану провадження цьому. Ну, у мене є підстави вважати, що цей злочин буде розкритий. Я скажу так, тому що я не все можу пояснити. Ну, надіюсь, на вас не попередити. Будь ласка, Олексій Микосянчик. Ну, перше питання – конвертаційний центр. Скажіть, будь ласка, як діяла ця схема? Тобто, як туди гроші потрапляли, що, звідки потрапляли, від кого потрапляли? Ну, я розумію, ви з прізвищем можете назвати. Звичайно. Як прізвищем? Або з прізвищем. Куди вони потім дівались і як вони відмивались ці гроші? Бо конвертаційний центр, ми не розуміємо, чи начин, чи як глядачі наші теж не зрозуміють. І друге питання – про корупцію. Ви почали про ЛІС, про того, про третє. Корупцію чогось ми і хабарництво в останнє. Минулого року наша область тут кандидирувала по хабарям, коли в трійці лідерів. Справи, жодна справа, ну, наразі навіть, ну, можливо, переведена до суду, але немає ні жодного вироку, нічого. Що буде з цими справами? Але там було кілька резонансів справ. Заступники голів райрад, сільські голови, чиновники. І що буде з цими справами? Дякую. Да, дякую, я вам відповім. Ну, всі ці справи знайшли своє логічне завершення. Ні одна з резонансних справ, проваджень кримінальних, які були зареєстровані, не є закритою. У них у всіх, практично у всіх, закінчено досудове розслідування. І частина вже розглянута, я про це скажу чуть пізніше. А частина, по частині проваджень вже є вироки. Я про це скажу чуть пізніше. Повернусь до першого запитання стосовно конвертаційного центру. Звичайно, як схема, як любого конвертаційного центру чи любого кримінального, скажімо, злочину, який пов'язаний з махінацією з фінансовими ресурсами, схеми ці непрості. Якщо говорити
ну, так коротко і зрозуміло. Діє група громадян, в тому числі приватних підприємців, які мають відношення до обмінних пунктів, до банківських установ, через які ці кошти проходять через купівлю-продажу. Акумуляція цих коштів, подальша скупка за ці гроші різного майна. Ну, тобто, схема ця складна насправді, і щоб, ну, якщо вас цікавить, я можу десь окремо це, ну, це питання з вами обговорити, тому що ми потратимо дуже багато часу. Правда. А щодо документування, ви задавали теж це питання, щодо документування. Ну, це надзвичайно складний процес, він пов'язаний з проведенням оперативних заходів. Мені вже раніше задавали це питання, ну, якщо говорити про конкретні методи оперативної роботи, ну, ми тоді не викриємо наступні махінації, якщо ми будемо про них говорити відкрито. Тепер щодо справ по хабарництву. Я вас проінформую. Значить, справа стосовно заступника голови Садгірської районної ради про отримання неправомірної вигоди в розмірі 5 тисяч гривень. Ця справа розглянута, по ній є вирок. 5 років позбавлення волі з випробувальним терміном строком на 2 роки з позбавленням права займати керівні посади в органах влади та місцевого самоврядування. Крім того, позбавлено 9-го рангу службового органу місцевого самоврядування. А ви можете конкретизувати, які саме справи у вас? Заступник першотравневої районної адміністрації Шабан, потім Сторожинецького району, село. Гідора? Ні, там 120 тисяч. Так, я зрозумів. Значить, Сторожинецький район, сільський голова, справа перебуває в суді на розгляді, в Кельменецькому суді. Да, апеляційним судом визначено підсудність за Кельменецьким судом, оскільки цей голова працював у Сторожинецькому районі, тому для об'єктивності її передано для розгляду в Кельменецький суд. Ну, тут що коментувати? Суд поставить остаточну крапку в цій справі. Особа перебуває під судом. Наступне. По Садгорі я вам проінформував. Першотравнева районна рада, заступник голови, отримання хабаря в сумі 100 тисяч доларів США. Ця справа перебуває в провадженні слідчого відділу прокуратури області. Досудове розслідування в ній буде найближчим часом закінчено. Вона теж буде скерована до суду. Справа відносно колишнього директора Калинівського ринку теж перебуває на розгляді в Садгірському районному суді. Тому крапку в цій справі теж поставить суд. Які ще справи вас цікавлять? Є ще конкретні справи? Є. А справа Жижияна. Що він просидів? Два роки. Виходить і суддя, і прокурора, і Тенева. Він проходить вже рік на волі, але воно і не закінчується, і не продовжується. Або нехай садять його, або нехай відпустять, на він не винен. Ви це знаєте? Ні, я про цю справу не можу вас проінформувати, тому що, ну, не знайомий з її матеріалами. До мене цих питань ще не звертались. Я собі зараз запишу і обов'язково дам окремий чи коментар, чи просто проінформую через засоби масової інформації. Якщо дозволити, Жижиян, я запишу. Жижиян. Колишній депутат обласної ради. Але мене тепер цікавить справа інша. 18 березня з Тернополя до Москви виїхала керуюча філією банку, приватбанку з Вижниці, прихопивши з собою десятки мільйонів доларів, гривень і всього іншого. Там вкравши гроші колишнього директора спиртзаводу, 3 мільйони Супровича, його дружини, бухгалтера і багатьох інших людей. Що це, такий банк ненадійний, чи наша правоохоронна система, чи система охорони банків?
Вони ж кожного року проходять перевірку на детектори брехні, ці люди. Як вона могла вкрасти такі великі зникнути? Я хочу вам сказати, що офіційного звернення до прокуратури з цього питання не було. Як не було? До часу було, а до прокуратури не було. Є в мене там написано прокурор області, копія мені. Я одразу після прес-конференції, можливо, не надійшло ще, але я читав про цей факт в ранішній пресі, мені відомо про те, що така інформація в пресі з'явилась. В принципі, сам факт наявності у засобах масової інформації таких повідомлень вже є підставою для проведення перевірок і реєстрації в ЄРДР. Обов'язково цьому буде дана сьогодні ж правова оцінка. Так? Це Вижницьке відділення. Так, Вижницьке відділення Приватбанку. Коломойська, банку Коломойського. Це те, що ми знали, хто з ким маємо справу. І на сам кінець, ви не є родич Ванзаряка, а прізвище вам теперішнє допомагає чи трошки заважає? І вам, і йому. Кому більше допомагає, кому більше заважає у цей час? Секундочку, я напишу. Так сталося, що люди, буковинці, носять одинакові прізвища. Чому це повинно заважати? Я не бачу підстав для того, щоб це мало заважати чи мені, чи Роману Степановичу. У кожного з нас є покладені обов'язки. Зобов'язання перед громадою, перед буковинцями. Тому я на початку відповідав на питання про те, що ми не є родичами, і з Романом Степановичем ми познайомилися вже тут, після його призначення. Я не бачу ніяких причин для того, щоб це могло заважати, чи допомагати, чи сприяти в чомусь. Абсолютно ні. Роман Степанович – принципова людина. Фахівець, я теж принципова людина, тому це ні в якій мірі це не впливає на наші службові стосунки і подальшу співпрацю. Так, Гекло, Віктор, на вас запитати, будь ласка. Пане Константинович, давно мусірується така тема, в плані того, щоб відібрати одну із функцій прокуратури і Мінслідства. Тобто основна, всі, я думаю, знають, і більша часть знають, що основна все-таки наглядова функція прокуратури – это контроль над выполнением законов, нормативных актов всеми должностными лицами, независимо от статуса. Как вы лично относитесь к тому, чтобы действительно отобрать у прокуратуры следствие? Тем более, очень много нареканий на досудебное расследование, то есть в плане следствия. В частности, как пример, уже на Задору, который, видите, жалуется по этому поводу. То есть какое ваше отношение, лично ваше отношение к тому, чтобы забрать у вас, не у личного вас, а у прокуратуры следствие? Дякую. Це питання цікаве, насправді дуже глибоке і має право на існування. Щодо нарікань до стану досудового слідства, то хочу одразу вам сказати про те, що всі ті справи, про які ви мене запитували, і нарікання які, вони не перебували на досудовому слідстві в органах прокуратури. Це по-перше. І в тому числі справа стосовно побиття Назара Горука. Досудове розслідування в ній проводить слідчий відділ УМВС України в Чернівецькій області. Це перше. Щодо мого ставлення до слідства прокуратури, ви знаєте, я вважаю, що ми повинні всі виконувати закон. І звичайно, якщо не передбачено проєктом закону про прокуратуру, який, я думаю, з яким ви знайомились, він вже був предметом обговорення неодноразово на різних рівнях, яким не передбачено слідство прокуратури. Якщо говорити про євроінтеграційні процеси і розвиток України в цьому напрямку, звичайно, слідством повинні займатися слідчі комітети. Я сподіваюся, що такі організації будуть в Україні створені.
Сьогодні ми розслідуємо тільки певну категорію справ, яка згідно перехідних положень залишена за органами прокуратури. Це злочини, вчинені працівниками правоохоронних органів, державними службовцями першої, четвертої категорії. Будь ласка, там молодий буковинець, будь ласка, Василь Гринюк. У мене два питання теж можу просити. Вчора були громадські слухання при губернатору. Стосувалося питання наведення ладу у Буковинському лісі. Значить, і Роман Степанович зробив таку заяву в кінці, що були люди, які пропонували йому великі гроші за те, щоб він не чіпався там. Чи звертався з цього приводу він до вас? І друге питання, керівник нашого антимайдану, чи майдану, значить, Коломієць заявив, що директор лісокомбінату Чернівецького Тимофєєв займався великим браконьєрством. Чи у вас є така інформація? Ні. Звернень до мене особисто і до органів прокуратури з приводу того, що поступали якісь неправомірні пропозиції щодо надання неправомірної винагороди. Щодо браконьєрства, таких звернень не було. Будуть, я ж вам повторюю, якщо будуть якісь звернення, вони невідкладно будуть прийняті, розглянуті, зареєстровані. Я не хотів би, знаєте, навколо цієї теми допускати жодних спекуляцій, тому що насправді, я ще раз повторюю, насправді, якщо є якісь претензії до роботи конкретних прокуратур районів, до мене можна завжди потрапити на прийом і про це розказати. Не дивлячись на те, що, повторюю, не дивлячись на те, що прийомний день вівторок у прокурора області, я людей приймав вчора, в суботу, у п'ятницю, в четвер, в будь-який день. Прийшли люди. Ніхто їх звідси не відправляє, ніхто не виганяє. Вони всі приймаються, особисто з ними спілкуюсь, зі всіма, хто приходить. Тому я прошу. Пане Назаре, я бачу, але це все-таки прес-конференція. Спочатку висловитися дамо журналістам, добре? Я запитаю. Зараз журналісти. Ну хай задають. Так, спочатку був Ігор Підкидишев, так? Павло Костянтинович, якщо можна сказати в декількох словах, буквально, чим ви будете відрізнятися від своїх попередників, працюючи на посаді прокурора області? Ну. Що саме вас? Ви можете уточнити питання? Ну, ваше багато, скажімо так, претензій до колишньої влади і чиновників. Ви можете там сказати, що я буду вам назвати? Таким. Ну, перше, що я зробив, я про це думаю, що ви знаєте. Приблизно, я не пам'ятаю дату, тижнів три назад мене було призначено виконувачем обов'язків прокурора області. Я в цей же день зустрівся з представниками всіх громадських організацій, які тільки є у нас в регіоні. Зустріч відбулася в міській раді, в залі. Після цього ми з вами зустрічались в той же день тут, так? В цій залі. Я сказав і представникам громадськості, і тут повторюю для буковинців. Про те, що я абсолютно є як керівник прокуратури Буковини доступний, відкритий, до мене можна звернутися в будь-який час. Мені телефонують на мобільний телефон, уявіть собі, активісти, представники громадськості, інформують про різні питання, які відбуваються в регіоні. Ну, напевно, такого, про таке, напевно, раніше не говорили, так? А журналістам телефон достатньо? Так, звичайно, так. Оля Андрійська, п'ятий канал, будь ласка. Скажіть, будь ласка, Павло Костянтиновичу, заради дня бюджету уряд вже сказав, що скоротить 80 тисяч правоохоронців. Взагалі, як ви думаєте, чи допоможе це щось змінити? І скільки представників правоохоронних органів, саме представників прокуратури, буде на Буковині скорочено? Будуть. В мене теж є про це інформація. Скорочення будуть, в мене теж є про це інформація.
якихось конкретних наказів чи розпоряджень ще не надходило. Я знаю, що рішення зараз про це розробляється Генеральною прокуратурою, ну, вивчається доцільність штатного розпису, доцільність, скажімо, ну, певних штатних одиниць. Якщо тільки будуть відповідні розпорядження, всі скорочення відбуваються згідно закону, тому під них підпадає певна категорія людей, є певна процедура, як це відбувається. Якщо тільки надійде якась інформація стосовно скорочень, я обов'язково дам доручення прес-службі, щоб зв'язалась з представниками засобів масової інформації. І я проінформую про це питання окремо. Скажіть, будь ласка, так само відомо, що Верховна Рада вирішила роззброїти незаконні збройні формування. Яким чином, власне, це буде відбуватися? Яке буде покарання тим, хто все-таки не захоче віддавати зброю? І досить часто наразі звучить правий сектор, народну самооборону. Тобто я не акцентую на цих увагу людях. Я просто маю на увазі, яким чином і з ким ви найбільше будете працювати для того, щоб вирішити, власне, це питання? Я буду працювати зі всіма, хто цього бажає. Вам відповідально про це говорю. Зі всіма. Органи прокуратури Буковини, я вам гарантую, що будуть, вже є і будуть абсолютно відкритими і доступними. Я буду дуже гостро реагувати на інформацію і сигнали від громадськості і від засобів масової інформації про те, що десь є можливі випадки некоректної поведінки, випадки зухвалої поведінки, невиконання присяги прокурора. Я вас в цьому запевняю. Буде миттєва реакція моя. Що стосується співпраці, я про це говорив не раз. Буду співпрацювати зі всіма, хто того бажає. Чернівецький промінь, будь ласка. Скажіть, будь ласка, щодо ситуації з аеропортом. Там працівникам вже більше 4 місяців не виплачують зарплату. Да. Чи будете ви відкриватися там до кримінального справу? І якщо так, да, чи може вже відкрили? Я дав доручення прокурору з нагляду законів у транспортній сфері провести перевірку. Зараз ця перевірка розпочата. Якщо будуть підстави для реєстрації кримінального провадження, безумовно, воно буде зареєстровано. Від цього залежить, для прийняття цього рішення є ряд чинників, ну, тобто надходження коштів на рахунки, можливість виплати зарплати, скажімо, умисна невиплата заробітної плати, як це передбачено кримінальним законом. Тому, якщо будуть підстави, звичайно, провадження буде зареєстровано. Питання оце про скорочення про кадри. Ви будете якісь кадрові зміни робити своїх заступників, начальників районних прокуратур? Да, кадрові зміни будуть. Прізвище, ім'я на парафію. Пан Кобевко, якщо ви бажаєте влаштуватись в органи прокуратури, я готовий вас прийняти заяву. Звичайно, кадрові зміни будуть. Теж найближчим часом буде прийнято рішення щодо певних кадрових питань. Це буде теж прозоро. Я одразу вас проінформую. А кадрові зміни пов'язані з тим, що це були люди колишньої команди, чи вони просто не відповідають своїй посаді, і люди, які мають якісь певні проблеми, питання до закону? Я даю оцінку роботи конкретним працівникам прокуратури тільки виключно з принципу професійної діяльності. Якщо людина здатна виконувати покладені на неї обов'язки, своєю працею показує, що вона бажає працювати і забезпечує законність на доручому напрямку, така людина буде працювати. Якщо ні, не буде працювати. Будь ласка, пан Назар, вже стоїть. Пропустим, що я собі сижу і в мене серед мучить, крутить, і я можу вам зараз запитатися. От ви працювали прокурором міста Чернівців, так? Я
тоді надав вам звернення з приводу цих приводу, ну, тобто приклад одного корупційної схеми, ні, так, на конкретній земельній ділянці. Ця земельна ділянка вже на неї виданий акт на право власності, тобто все спокійно. Я думаю, що ви розумієте, що якщо моє розслідування з другого побиття довершиться та до закінчення, то воно може бути сенсаційним, бо ви про це прекрасно знаєте. У мене до вас запитання. Все-таки чому те звернення, ви його далі так агресивно не проштовхували, скажімо, не проштовхували, не працювали з приводу. На вас чинився якийсь тиск? Дібелого, хочу вас запитатися. Ні. То чому ви все-таки на той момент, коли треба було зробити. Я чому про це говорю, тому що я думаю, що якщо б ви все-таки нажали на ту мафію земельну, так, я думаю, можливо, навіть мого побиття б не було. А що за земельна ділянка була? І хто за нею стояв? Мафія, назвіть, будь ласка. Я взагалі я не розумію, за яке звернення ви говорите, Назар. Якщо те звернення, з яким ви приходили з особистого питання, то я про це не пам'ятаю. А якщо ви говорите про якісь оборудки, то я прокоментую, що якщо ви пам'ятаєте за нетривалий час, десь 6 чи 7 місяців перебування мене на посаді прокурора міста, я гостро поставив питання і це було відображено в поданнях і в позовних заявах, які я вносив на рішення сесії міської ради. Я про це інформував пресу, де я категорично не погоджувався з окремими рішеннями міської ради. Я подав ряд позовних заяв до суду. Зараз йдуть судові розгляди і в апеляційних, і в касаційних інстанціях щодо виділення на правах так званих сервітутів, за які ви теж знаєте, які приймалися. Я переконаний, залишаюсь по сьогодні, що ці рішення були прийняті, не всі, я кажу, окремі рішення були прийняті незаконно. І я як прокурор міста дав цьому оцінку, вносив подання секретарю Чернівецької міської ради про те, що такі рішення не мають права на життя, і пред'явив до суду десь близько 10 позовних заяв. Я про цю ситуацію інформував громадськість, тому взагалі не розумію, чому це питання зараз піднімається. Якщо ви пам'ятаєте, це сервітути під літні майданчики, під які собою несли перезагородження вулиць. Ну, ви знаєте про це, тому... Так, добре. Оля, ще і пан Греко, і будемо завершувати. Питання таке. В нас наразі є дуже багато і громадських організацій, знову ж таки, згадаю, теж ПРАЛСЕП, там антикорупційний комітет. Вони надсилають дуже багато заяв, принаймні вони нам про це повідомляють до вас. Чи є дієвою така робота? В принципі, якщо це просто передавання заяв, принаймні на мою думку, то це те саме, що та інша людина могла б занести вам заяву. Можливо, вони підключають своїх юристів, і саме на вашу думку, чи дасть результат ось ці всі люди, які наразі от працюють, так? Чи буде результат? І уточнення одне по попередньому питанню. Чи відомо вже, коли почнеться це роззброєння незаконних формувань, і яким чином це буде відбуватися? Дуже дякую. Дякую, зрозуміло ваше запитання. Ну, повертаємося трішки назад. Ми про це сьогодні вже говорили, але ви так гостро задали питання влучно. Якщо прокуратура і правоохоронні органи, на моє глибоке переконання, будуть відкриті для представників громадських організацій, якими ми сьогодні і є, це дасть абсолютно позитивний результат. У нас є вже приклади співпраці, де ми залучаємо громадськість активно до різних оглядів, до проведення навіть окремих слідчих дій. Вони приймають участь, вони перебувають від початку до кінця, бачать, як це все відбувається. Я тільки буду вдячний і закликаю до співпраці громадські організації для того, щоб давати додаткову інформацію, оперативно нас інформувати про ті чи інші порушення закону. І це буде сприяти тільки швидкому і оперативному втручанню.
Що стосується роззброєння, ну, буковинці дуже толерантні люди. І я дякую за те, що в нас збережено на Буковині мир і спокій, що люди, у нас не допущено ніяких силових варіантів розвитку подій. У нас немає, я попрошу, да, будь ласка. У нас немає на Буковині якихось збройних формувань. У нас все відбувається прозоро, зрозуміло. І я дякую за цю толерантність, дякую за культуру і той рівень поведінки наших громадян і громадських активістів, що все так відбувається, як є. Тому підстав говорити про якесь роззброєння. Ви знаєте, у нас на Буковині, дякувати Богу, немає цього. Тому я вам дякую за сьогоднішню зустріч. Я буду регулярно, ми визначимо певний період, ми будемо регулярно зустрічатися. Мені є про що вам розказувати, тому що ми працюємо кожного дня, прокуратура не стоїть. Звичайно, робота прокуратури переведена на посилений режим. Я щиро бажаю, щоб найближчим часом були у нас серйозні результати роботи. Я з приємністю з вами зустрівся і про них проінформував. Дякую.